Розділ 10. Семінарія готується до великого свята. День-денно після лекцій вправляє хор. Прибирається зала. На стінах з'являються плакати. В своїй хаті своя правда і сила і воля. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Встане Україна і розвіє тьму неволі. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Мають жовто-сині прапори. Нарешті з'являється на сцені бюст. Це він. Це той, чиїм словом, волею повстала з мертвих, приспана, окрадена. Повстала в огні і муках. Найяскравіша правда правд. Великий творче неба і землі. Знеспошли свою ласку на народ сей і дай очам його узріти правду від духа твого ісшедшу. Ти благословив кріпачку матір, що завагітніла і дала співця правди і волі. Благослови і той чин, що виріс зі слова любові, слова страждання, слова, вирваного з мільйонів душ. Боже великий! Ти хотів, щоб малий пастушок ягнят підслухав мову кожної билинки степу, кожної пташини гаю, кожної сироти, кожної матері, всіх, хто був, хто є і хто буде на цій нашій землі. Благослови ж, о Боже, дні сії і сії ночі, в які над всесвітом зводиться нова зоря, що єдина освітить темноту неволі. Ти хотів, щоб син темноти і неволі встав, розторощив трон, порвав порфіру і на сторожі отих рабів німих поставив своє слово правду, слово волю, слово любов. Хай тричі буде благословенний той день, коли родилось те слово. І ще раз благаю тебе, творче Всесвіту, відкрий вуха всім живим тепер і тим, що будуть після, щоби чули слово правди правд. Пошли згоду, мир, пошли їм свободу і те, що дає право на неї, розум, силу і хоробрість. Та буде святе ім'я Твоє во віки вічні. Так молиться Володько, слухаючи концерт. Не цими словами, ні, але душа його повна молитви, повна прагнення великого. Він не згадує слова Бог. Нащо? Хіба не приємніше заціпити уста, зуби, заплющити очі, забути всі слова і тільки всупереч усьому і всім відчути найбільше зближення з найвищою силою? І тоді не страшне безвір'я. І тоді навіть не страшне все те, що твориться там, за муром зали в селах, містах, степах широкої його батьківщини. Він добре знає цей мент і має готове для нього ім'я. Не лякайся, хлопче, мук народження. Лякайся кінця, смерті, забуття. Он вийшов на сцену хор. Мають барви, ті самі барви, яких повно серед ланів, гаїв, степів. Ті самі радісні барви. Бризнули голоси. Такі голоси родяться тільки в одному місці на землі, там, де небо і земля широкі без меж. Вінок дівчат дзвінких, мов струни. Які щасливі мужі тієї землі, на якій виросли ті пишні квіти. Які радісні діти будуть сходити по сходах вічності зі самого низу до самого верху. Їм вічність, їм слава, їм будуччина. З глибини грудей, з плоті і крові виривається кантата. Б'ють пороги, місяць сходить. Ціла зала повна, повна людей зникає. Нема вже нічого в очах, тільки Дніпро, тільки пороги, тільки величний, жорстокої барви місяць маєстатно встає за чорного муру дубового лісу, підноситься вверх
і зупиняється над самою серединою могутнього Дніпра. Неухильною лавою котять води. Тисячі самоцвітів знизу і згори сполучують низинь і вишінь, між котрими гнучко рине велична ріка. Он камені на дорозі, скелі, ріка не знає перешкод. Вона зводиться дуба, крає на 1000 скалок місяць, зорі і з лютим ревом плигає у пінну безодню. І хочеться далі дивитися великим оком душі, і хочеться бачити свобода, гідність, честь. Бо так наказує закон землі, так наказує кожна мить великого часу і простору всіх вимірів. Так у тому синові кріпачки, бюст котрого стоїть, умаяний прапорами того народу і тієї держави, про які снився йому чарівний сон. І який короткий час від сну до дійсності. Там, у цій ночі, на полях боїв рев гармат говорить: «Встаньте, кайдани порвіте!» Там вражою злою кров'ю кроплять волю, а тут, у великій родині, безліч душ згадує незлим тихим словом ту дивну, ту особливу, ту незрозумілу людину, що віщувала ці страшні і незабутні дні. Концерт кінчається. Володько встає зі свого місця, весь споєний образами, думами. До нього підходить його брат Хведот, і Володько не втримується. Кидається до брата, тісно обнімає його і на очах безлічі товаришів і незнайомих людей міцно цілує. Який немужицький прояв захоплення! Яка ганьба сентименту! Але що зробить Володько, коли ним так сильно заволодів Бог любові, віри і прагнення? «Буде Україна! Буде! Буде!» виривається з його уст. Виривається голосно і так певно, що Хведот і вся решта товаришів не втримуються і починають гукати: «Слава Україні! Слава! Слава! Слава!» Це підхоплюють інші, і сотні голосів одним звуком вигукують славу. Зі середини натовпу вириваються слова гімну, всі підхоплюють, зупиняються, і звуки пісні народу стихійно заливають залу. Всі стоять, співають. Щоки червоні, горіючі очі, вираз натхненний. Співають старі, малі. Співають навіть ті, які ще недавно глумилися з мови, прагнень свого власного народу. Он стоїть, витягнувшись, Ферапонт Яковлевич. На ньому ще старий сюртук бувшої імперії. Той сюртук прилип до кожного сантиметру його тіла. Він зрісся з ним в одно, але все-таки і Ферапонт стоїть струнко і співає. Бо ж як не співати? Сила відродження страшна, неухильна. Нема їй спротиву і нема їй кайданів. За пару днів Василь іде до острога навідати Пархвена, який все ще лежить у лічниці. Володько і собі бажає поїхати з ним. Добре, одягаються. День гарний, сонячний, хоч по полях ще скрізь сніг. Дорога санна, але попсута близькою весною. Володько не був ще в Острозі від того часу, коли малим хлопцем їздив туди з батьком. Пригадує виразне те захоплення і ті переживання, які викликав у нього кожний новий шматок простору, кожна нова подія. Як далеко пішов він тепер наперед. Місто для нього не має вже такого значення, як тоді. Пригадує ту жидівку, що воювала з батьком за півня. Пригадує пана на велосипеді, москалів, що спокійно машерували на подвір'ї казарми, панночок, вітрини. Зовсім не те тепер. Перше, що кинулось, це полк війська, що вступав у місто. Василь зумів з'їхати на сторону і перечекати, поки прийде військо.
Володько не може сидіти, захопившись тим полком. Звідки взявся він? І наплічники, і патронташі, і лопатки – все честь честю справжнє військо, якого вже давно не бачив Володько від початку війни. Їдуть та йдуть вояки лавами, бадьорі, червонощокі, веселі. На вовняних шапках жовто-сині значки з тризубом. «Звідки йдете?» – питає Василь вояків. «З фронту, на відпочинок». Дивно. Зовсім не видно на них слідів фронту. Такі радісні, такі голосні. Володько не сидить, нема сили сидіти. Він же власними очима бачить військо України, своєї держави, своєї великої батьківщини. Володько встає і зовсім близько підходить до лав війська. І, побачивши його кінець, кидає Василя зі саньми і йде побіч маршируючи лав у напрямку міста. Там, коло казарм, назустріч полкові виходить військова оркестра. Блищать на сонці мідяні труби. Спереду чути команду. «Струнко! Рушниці на плече!» По лавах пробігає вогонь. Всі випростовуються. Рушниці з понасаджуваними на них багнетами вкрили щетиною військо. Оркестра вдарила марш. Серце Володька затріпотіло, і він виразно відчув дуже приємну біль у нім. На очі зійшли сльози радості. Коло оркестри завважив начальство і багато людей, здебільша молоді. По одягах Володько пізнає учнів і учениць міських гімназій. У кожного пришпилена жовто-синя стрічка. Перед начальством сотня за сотнею проходить полк. Молоді козаки вибивають крок. Рушниці на струнко. Зближаючись до начальства, сотенний командує: «Вправо, дивись!» Всі очі звертають направо. Головний начальник стоїть струнко і вітає піднесенням долоні на рівні правого плеча. Молодь скидає кашкети, і дружня слава змагається з маршем оркестри. Полк заходить до казарм. За полком ще обоз. На санях гурт веселих козаків. В одного видно гармонію. На самому кінці йде кількох кіннотників на гарних гнідих конях. Коли скінчився похід, Володько підійшов до Василя, що поволі їхав позаду війська разом із безліччю інших підвод. «Ну що, Василю?» – питає Володько, знаючи, що Василь не раз кепкував з петлюрівських козаків. Василь не відповідає нічого, але з усмішки, що сяє на його обличчі, виразно променить радість. Це Україна! Вона виросла зненацька з небуття. Це український полк, зроджений з простору, з туману. Якийсь геній захотів, щоб він став, і він став. Ще більше несподіванок чекало їх у самому місті. На всіх будинках, на всіх крамницях жовто-блакитні прапори. На хідниках повно народу, бо неділя. Видно гімназистів, що чіпляють всім якісь карточки, і зате їм кидають до скарбонки гроші. Володько і собі пішов на хідник, щоб і йому причепили карточку. Але вигляд Володька зовсім не нагадує грошовиту людину, тому його обминають. Тоді він підійшов до одної пари. «Дайте й мені карточку», – сказав він і вкинув до скарбонки 5 гривень. Чудова, кучерява, чорноока панночка пришпилила ніжними білими руками Володькові значок. Володько зовсім вдоволений, бо крім цього панночка обдарувала його дуже милою усмішкою і не менш милим дякую. Володько читає напис карточки «На просвіту». Чудесно! Він, значить, дав щось також на просвіту. Шкода тільки, що так мало. Згадав, що ще є й Василь. Той їде поволі обережно правою стороною вулиці, бо скрізь повно підвод. Володько добігає до нього.
«Василю, маєш пару карбованців?» – гукає. «На що?» «На просвіту, дивись, он там збирають». «Не можу стати, щоб видобути з кишені Пуляриса. Бач, вішки в руках». «Давай сюди вішки». Хоч не хоч, а Василь витягнув таки 2 миколаївські карбованці. Шкода тільки, що зникла та чудова панночка, якої дотики такі приємні. Он інша парочка. Підбіг і втиснув у скарбонку гроші. Вона вже повна. Як радісно, як просторо. Володько аж надто приймається живою, бадьорою атмосферою міста. Написи, барви, мова. Все рідне, все своє. Де зникла Росія, її городовики, її мова? Де взялася так швидко незнана, забута Україна? Під'їхали до невеликого одноповерхового будинку з написом «Повітова лікарня». Заїхали на подвір'я, лишили коні і пішли всередину. Одягнена в біле сестра вводить їх до палати. Повно ліжок. Хоч світить ясно сонце і відчинені у вікнах квартирки, повітря в кімнаті тяжке. На ліжках тяжко ранені, покалічені. Он і пархвенове ліжко. Жовтий, мов віск, лежить горілиць. Він уже поправляється. Порозмовляли, оповіли новини зі села, про повстання і інше. Довідалися, що он на тих 2 ліжках гояться 2 тяжко ранені большевики. Їх гоять, а після мають розстріляти, бо то якісь важні злочинці. Володько дивується, нащо ж їх гоять, щоби після розстріляти? Хіба ж їм не все одно вмирати? «Ні», – сказав Василь, – «їх поставлять перед суд. Вони десь там ніби зірвали залізничний міст, щоб затримати український панцерник, що спішив на фронт під Хвастів. Один із них жид. Громада жидів острога хоче його визволити, але лічницю день і ніч береже міліція. Поранили їх, коли ті хотіли тікати. Одному куля пройшла через живіт, другому через праву лопатку». Володька ця історія цікавить. Він навмисне намагається стати як може ближче коло ліжок тих злочинців. Вони обидва лежать навзнак. Жовті, висохлі. Уста спраглі. Жид весь чорний, давно голений, з твердою відрослою бородою. Володько дивиться на нього і думає: «Ну і чому жидові втручатися в наші справи? Яке він має на це право? Бо зна, звідки прийшов на наші землі, може жити і торгувати. Так ні, йому того мало. Він ще задумав шкодити молодій державі. Йому хотілося б, щоби народ цей ніс вічно ярмо неволі». Повний вражень вертається Володько з Василем додому. Коли виїхали в чисте поле, йому робиться нудно, холодно. Сонце над заходом, тому холоднішає. Володько щільніше захристує свій одяг. Але він чує, що в голові стає неясно, у очах ніби туман. По цілому тілі, здається, хтось лє холодну воду. На обличчі з'являється блідість так, що навіть Василь помічає. «Що тобі, Володьку?» – питає він. «Щось зле, трястя трясе. Іди сюди, сідай ось де». Василь огорнув Володька кожухом, вкрив ноги і вдарив по конях. Він боїться за Володька. Він сам не раз бачив і пережив різні хвороби. Тиф – страшне слово. На ньому дуже виразно помітно тиф. Як доїхали додому, як злазили зі сіней, все це Володько ледь пригадує. Йому постелили на печі на гарячому чарінні. На чоло виступив піт, але пропасниця не вгавала. Почали лізти на думку різні нісенітниці. Якесь чорне пооране зі широкою борозною поле. Він іде ним, стрибає зо скиби на скибу.
Перед ним, над ним, за ним безліч чорного галаччя. Чорні птахи літають, кричать, торкають його крилами, застеляють від зору небо і сонце. Йому здається, що він не дійде до кінця того поля, що впаде. Але він мусить дійти. Мусить. Він знає, що як не видержить, як тільки спіткнеться, як тільки впаде чи присяде, на нього накинеться і заклює все те хиже галаччя. Тому він мусить іти. Далі він бачить стару свою хату в Лебедщині. Виразно пізнає лаву, стіл, образи. Бачить той головний образ бога Саваофа на покутті і бачить ледь помітне червоне світло перед ним. У хаті і не світло, і не тьма. Жовто так, ніби всі вікна зі жовтого шкла і через них переходить світло сонця. Він ще зовсім малий, ходить сам один по хаті і чогось шукає. Ходить навкруги коло лавиць, мацає щупками своїх пальців кожний предмет, мов сліпець, і йому здається, що в цій хаті він забув чи загубив щось неймовірно дороге. Здається, що він мусить те знайти і винести на денне світло. У голові шумить. Поволі вриваються останні ниточки свідомості, і він грузне в безконечну безодню темноти. Дивне було його пробудження. Перше, що кинулося в очі, це яскравість сонячного проміння, що товстим стовпом вривається до кімнати. Відкриваючи більше очі, він ніби жахається. Здається, що то далі тягнеться непритомність і кошмар. Перед своїми очима виразно бачить обличчя батька. Велике, порізане зморшками, заросле бородою. «Ну, як же тобі?» – чує батьків голос. Володькове обличчя стягається. Вся його сила збігається до уст, які хочуть виявити хоч яку-небудь усмішку. Бо через сон, слабість і світло сонця бачити батька і є йому дуже приємно. Здається, що він десь довго блукав серед буревіїв та революцій, попав на якийсь новий тихий світ, де затишно і так байдуже. Сонце і більше нічого. І ще, правда, батько. Любий мій, коханий батько. Володька оточили всі присутні. Матвій почув лиху вістку і прибув. Застав Володька вже після кризи, яка пройшла щасливо. 7 днів лежав у непритомності. Тепер опритомнів і відчув голод. Йому дали пареного молока. Випив трошки і дуже швидко почув, як прибуває сила. Вже він може поворушити язиком, пальцями рук і ніг. Смак молока видався дуже гірким. Хочеться чогось солоного або кислого, одначе такого йому не дають. За вікном уже весна. На річках рухнув лід. На полях зникає сніг. Сонце лє і лє гарячі промені на землю, заливає ними кожну травинку, билинку, камінь. Оживає природа, бренить, барвіє. Матвій приїхав ще саньми, але тепер квапиться вертати, бо боїться, що зникне останній сніг і не буде можна їхати. Оповідає, що і в Тилявці люди на тиф не здужують. Довідується, що в Дермані за цей час багато похворіло. Багато людей померло. Матвій хоче забрати Хведота додому. Василя вислав до війська. Це дуже всіх здивувало. Як же так? Нема ніякої мобілізації, і порядний господар висилає свого найстаршого сина до війська. Хай там вовтузяться всякі волоцюги, а хазяїнові не місце там. На це Матвій. Воно я поміркував так. Бачу, що минуло вже наше. Тепер, люди мої, мало за землю битися. Тепер, знаєте, наперед ту землю відвоювати треба. І я так кажу.
За нашу землю воює тепер всяк, кому тільки не заманеться. А господар її, наш мужик, сидить, зложивши руки і чекає. Думає собі, хай, мовляв, б'ються, а я перечекаю. Ні, тепірка не те, тепірка не перечекаєш. Тепірка хто кров пролє, того земля. Я цілий свій вік лив за неї під свій, а тепер сина післав, хай кров пролє, як треба буде. Не чийого сина, а свого таки. Так Василь у війську знов? Не витерпів і через силу радісно питає Володько. Еге ж, коротко відповів Матвій. А Хведота заберу, он весна йде. Може, хоч бороною поволочить трохи. Посіяти сам ще потраплю. Володько чує безсилість. Він не може втримати сліз своїх. Може, то слабість, може, щастя велике. Він ще і ще раз переконується, що отой суворий, простий, з розумними очима дід – то його власний батько. Йому приємно від цього, бо бути сином такого батька – це найбільше щастя на землі. Володько не знає добре, що з ним твориться. Оголені його нерви так само, як і колись в дитинстві, гостро сприймають кожний звук, кожну барву. До голови приходять возвишені думки, які немов відкривають перед ним нові, невидимі до цього часу простори. І от тепер, бачачи перед собою рідного батька, чуючи його мову, йому хочеться зірватися з постелі, обняти батька і цілувати його тверді мозолисті руки, його широке чоло, його благородні, зі щирим, одвертим поглядом очі. Він помітив, що батько не тільки працює, але й думає. Він не виявляє своїх дум назовні. Здається, все робиться так, як йому хочеться. Але коли приглянутись, то він цупко тримає життєве стерно у своїх міцних п'ястуках і пильно стежить, щоб ні одна хвилина його життя не лишилася неопліднена творчою думкою. Шкода, що Володько не може встати, щоб довше побути з батьком. Тих кілька днів, які тут проведе, надто мало для Володька, а до всього він бачить батька лише пару разів на день. Все він десь ходить, їздить, говорить з людьми. Володько не одважиться сказати батькові, щоб він лишився коло нього. Приїхав із Залужжя Хведот. Він вдоволений, що їде додому. Наука не цікавить його. Його більше тягне до господарства. А Матвій каже: «То, знаєте, кому що. Кому кадило, а кому ціп. Кожна людина має те робити, до чого лежить її душа. Силуваним волом не наробишся. Мої сини мусять самі собі вибирати життєву дорогу. Я маю допомагати їм так довго, поки буде на це потреба. Далі хай самі борються». Вечором сходяться до Єлисея люди. «Ну, а як там у вас? Що там, Петлюра?» «У нас тихо. Он тільки зле самогон женуть. Нема кому припильнувати». Довго гуторять, міркують. На весну мають ділити панські землі. Матвій заявив, що він, утім, не контентний. Хай хто хоче бере, а він надароване не ласує. Він на своєму прожив, дітей своїм хлібом вигодував, хотілося б на свому і кості зложити. Матвій з Хведотом від'їхали. Володько ще не встає, хоч виразно поправляється. Дуже тяжко діткнула його вістка, що померла тітчина Катерина. Ще недавно була здорова. Матвій був у тітки, відвідував, забрав Хведота. Все було як слід. А минуло 1,5 тижня, Катерина лягла і по кількох днях не стало її. Лишилася її маленька дочка сиротою. Володько згадує ту людину. В очах його вона все та весела щебетуха, ясноока дівчина,
яку знав ще в Лебедщині. Чого побоювалась Настя, те і не минуло. Не мала вона щастя замужем. Чоловік не шанував її. Родилась дочка, а він хотів сина. Мало не вигнав її разом з дитиною. Катерина поплатилася за нерозважне кохання, мов той метелик, що легковажно летить на вогонь. Скільки пісень виспівала вона, скільки не доспала ночей, скільки вилилося з її синіх очей гарячих дівочих сліз. Всьому тепер кінець. Володько не здужав навіть піти на похорон. Але весна сильніша від смерті. Коли зміг зводитися на ноги, навколо було повно тепла, сонця, квітів. Виходив поволі на садок, в лішник. Після хвороби життя здається обновленим і яскравішим. На грядках витикається городина. У квітнику пнуться догори турецький часник, півонія, зірка, м'ята. По садах вештаються кури і розгрібають усе, що, на їх думку, гідне уваги. Бундючні півні вискакують на вищі місця і звідтіль урочисто передають один другому своє захоплення весною і життям. Он у бгіжі молода черемуха. Її галузки обсіли липкі зелені метелики всуміш із мережками чарівної тонкої роботи, що їх за 2-3 дні сонце зробить справжніми китягами цвіту. І бузина не дармує. Вовчі ягоди також здобляться. Ліщина молодечо і наївно чепуриться, а гурт кучерявих кленів, мов ватага парубків. Здається, от-от гримнуть пісню. Берізки моторні, усміхнені, радіють цілим своїм єством. Хіба що ота прамати їх, її величність береза, дещо сумніше дивиться на світ Божий. І не диво. Багато років зустрічала вона таку весну. Кора її постарілася і порепалась. Коси відросли і звісились додолу. Чешуть їх хіба вітри. Стовбур її поверчений і протиканий цівками. Люди точать її солодку кров і нема їм спину. Так Володько мандрує по садках та гаях, придивляється до творчості весни. Життя минулої зими було надто бурхливе. Жив нервами. Хвороба зложила його, мов складений ножик, і вложила до кишені на відпочинок. Тепер ось видрипався на світ Божий і знайшов його, як завжди, невблаганно хорошим. І хоч ноги його ще слабі, хоч руки тонкі і білі, мов із земного воску, хоч очі вгрузли під чоло і звідтіль починають наново синіти, та проте ціла його істота, мов спраглий води, прагне знов жити, знов бігати, знов хвилюватися. Нерви його оголені і надмірно вразливі. Душа неспокійна, голодна. Вона виразно бачить далекі, незбагнуті світи і прагне пустити туди срібнокрилі вітрильники, щоб відкривати, пізнавати і ставити на них свій яскравий сонячний прапор перемоги. І все так розуміє і знає. Все падає в око, росте разом з думкою та уявою, виходить знов на світ у чині, у слові. Весна розгорнула все. Поле вкрилося засівом, росою. Ідуть щасливі короткі дні. Люди і птахи однаково вільні, і не знати, де кінець, а де початок. «А що робить батько?» – питає себе Володько. «Невже він так і сказав Василеві? Йди і воюй?» Просто не віриться. Ах, той батько! Як комаха, їй-богу, колись і тепер. Зродиться така людина. Цілий вік, день по день думає і творить, думає і творить. І ростуть будови, сади, лани пшениці. Родяться нові люди. Чудесне моє, хороше моє життя. Колись виросту
і збудую великий храм. Назву його цим самим словом, і хай собі люди проходять повз і любуються задармо. Приємно ж, як всі всміхаються і кажуть: гарно, дуже гарно. Оте сонце там он під копулою. Ні, то, мої милі, направду гарно. На зелені свята знов приїхав Матвій. Володько прощається з друзями і від'їжджає. Батько і син знов разом. Їдуть знайомою дорогою, лісами, пісками. Батько оповідає про те, що діялось тут за його молодечих літ. Володько бачить, як світяться його очі при згадці тих давніх часів, коли все починало цвісти. Тилявка видалася Володькові чужою. Стільки переживав, що не було часу згадувати про неї. Ось батько, мати. Але ж він виріс, говорять Насті сусідки, настоящий панич. Настя таємниче посміхається. В її сірих, глибоких очах виразно світяться іскорки особливої радості. Чому б ні? Чому б її син не міг виглядати як панич? Ось тільки шкода, що він якось церкви цурається. Думала, виросте, навчиться грамоти, піде в неділю до церкви і перед цілим миром так собі прочитає апостола, що і сам дяк ледве чи дорівняється. А от виріс. Ще без вуса, але вигналось вгору. Господоньку, Господоньку, не спусти його зо свого Божого ока. Коли Володько йде селом, навіть старі дядьки вітають його з повагою. Видно, в дечому він різниця від решти хлопців. Колишні його товариші і товаришки цураються його, оминають. Та й він зовсім відучився розмовляти з ними. Побачив раз Ганку. Підросла і вирівнялася, але байдуже привітав її і пішов далі. Ну, що з нею почнеш? У ньому ще повно дерманя. Ходить у поле, водить пасти коні, читає різні книжки. Чує в собі якусь порожнечу, непевність. Навіть гордість якась опанувала ним. При зустрічі з людьми тримає себе не так, як колись, просто природно. Мимохідь постава і вираз його набирають штучності. Він все це розуміє і знає, що то кепсько, але як же бути? Така дивна пора. Одно щось згубив, а другого не знайшов. У голові дещо лишилось. Світ також дещо поширшав. Від Дніпра до Амазонки, через всі моря і океани, від Кордильєр до Гімалаїв, обіймає його зір планету, і, мабуть, це саме так зненацька змінило в його очах старе своє село, людей, товаришів і навіть батьків. Його взяв хтось і посадив дещо вище від решти тих, що його оточували, і він ще не навчився тримати себе на такому рівні. І батько в дечому змінився. Він ще більше замкнувся в собі, ще з більшою натугою думки намагається вловити і згадати непевність часу. В його житті постала також революція. Сини і він. Він ще у кермі, так. Він ще і не думає випускати господарської керми зі своїх рук. Але він виразно бачить, що сини його підуть до конечної мети іншими дорогами, як він, його батько, дід. Він бачить це і не перечить. Інакше, мабуть, не можна. Поле те саме, так само засіяне, так само котяться по нім хвилі, так само ростуть стеблини жита, пшениці, але не ті самі часи і не та сама ціна праці на полі. Он Василь виріс, окріпнув, розгорнувся в мужчину і подався у військо. Матвій ні одним словом не заперечив йому. «Ну, як ти так думаєш, іди». А після, щоби виправдати перед хазяями такий свій вчинок, твердив. «А ви думаєте як?
Думаєте, що не прийшов час і хазяїнові за право своє впімнутись? Земля, думаєте, отак сама у ваші руки прийде? Ще б ні. Он, кажуть, поселенці, що вибрались перед війною до Смоленської, всі чисто до одного повернули. Голі босі. Кажуть, напали на них кацапи і все чисто розбили. А думаєте, з нами того не буде, коли ми отак собі руки зложимо, чи землю оратимемо та Божого змилування чекатимемо? Буде. Прийдуть інші. Ти, Даниле, Макаре, сякий такий, підеш вниз, а зверху сяде завойовник і годі. Кажу, час непевний, чую, що так є. Люди одні згоджуються, другі ні. Із села ще кількох у Петлюрівці пішло, але решта ні. Коли би, каже, ще мобілізація яка, а то ж не випадає. Прийди й просися, щоби тебе прийняли. Он той пішов. А чого? Щоби шинелю нову дістати та й додому втекти? Ні? Правильно. Що то за військо зі збірної голоти? А добровільно ніхто голову не понесе на втрату. Матвій пильно стежить за подіями. Думка про Василя не виходить у нього з голови. Пішов і чуток ніяких. Бувало, десь там в Саратовській, чи в якій там був, хоч листа прийшле. А тепер нічого. Коли людей, яких зустріне, одразу зупинить словом. А ви здалека, пробачайте, будете. Ну, а як там у вас? Що чувати? Вийде з того що? Дехто знає, чого хоче Матвій, дехто й не знає. Оповідають, що петлюрівці відступають, кажуть бандити та большевики по лісах розвелися, на обози нападають. Хто його розбере, що й до чого? Отак усе перемішалося. А життя таке бурхливе, таке чудове. Вдалечінь і ширінь, мов на приказ якогось особливого голосу, твориться і росте небувале. Росте новий народ. Прокидається і міняє назву могутня раса. Творець великої минувшини, великих імперій. Матвій не розуміє цього, але він відчуває те своїм здоровим інстинктом. У його потужній постаті зароджуються і набирають сили нові почування, нові життєві закони. Часом у неділю Володько читає Матвієві вголос історію. Матвій любить слухати цю книгу про старе. Хто не шанує старого, не здобуде і нового. Це його переконання. Україна в його уяві вже не те щось видумане, хімерне. Ні, Україна – це він сам, Матвій Довбенко. Цей велетень праці, цей величний господар з твердим чавунним кулаком і метким розумним зором. А Василь, Володько, Хведот – сини його. Катерина і Василина – дочки. Сухенька Настя – мати. Мати, що родила, доглядала, піклувалась. Кров, сила її пішли на їх, батька і дітей. А всі разом вони ядро, підстава, початок всього. Від них поженуть здорові паростки на всі боки. Ось їх 3 сини. Ти сказав голос Матвія – вояк. Ти вчений. Ти мій спадкоємець, плугатар. Тримайтесь усі цупко чорної скиби землі, на котрій вперше вздріли сонця промінь. Борітесь за неї мечем, пером, плугом, гризіться за неї зубами. Дайте працю їй велику, змочіть її потом і кров'ю і не забудьте заповітів Бога вашої душі. Постать Матвія вже не та, що колись. Довгі десятки років змінили її вигляд. Сила її вилилась разом з потом. Кістяк давно порушив свою форму. Голова стяжчала, плечі розступилися і втягнули її вниз.
На ній лисина і сріблисті пасма масткого від поту волосся, що відростають донизу і легко кучерявляться. Але все-таки він незмінно Матвій, незмінно сторож порядку, законів землі і родини. Дух його ще не впав, хоч часом виривається з його уст. Ох-охо, кажуть, вмирати страшно. А я кажу, хто не боявся жизні, не боїться і смерті. Та все-таки ціле його єство знутра і зізовні прагнуло тільки жити, і навіть жити, як треба, спочатку, по-новому. Володько тепер не самостійний. Він у полоні мрій. Кілька книжок, кілька великих планів відмежовують юнака від дійсності. Він не сидить тепер дома. Його стихією є поля і ліс. Вкриті пашнями лани видаються йому морем, по котрому бушують хвилі гори. Він іде на пригірок, стає на одвертому для вітрів місці, розхристує сорочку, збиває кучері і наслухує, як пориви вітру б'ються об його молоді нагі груди, як шарпається на голові волосся. Це море, он пливуть кораблі, один за другим ідуть безмежним водяним шляхом ті велетні. Володько бачить на їх чардаку бронзолицих матросів з нагими валкуватими руками. Бачить гострозорих капітанів, що дивляться ген туди за обрії, де лежать скелясті, утикані патлатими пальмами береги. Як хотілося б Володькові і собі до них. Кинути все це, землю, плуги, гній, обнятися безнебезпекою, буревієм, обпектись безсонцем і вітрами, здобути силу, славу, гроші, стати великим морським героєм і наганяти острах ворогам. Дні бадьорі, ясні, свіжі, небо фіалково-синє, а по нім ковтуваті білі, мов сніг, хмарки. Жита, пшениці, вівси, кожна стеблина міцно вчепилась рідної землі, ссе її чорну кров і хитається від подуву вітру. Колосся шумить тихим, ледь чуйним шумом. Дзвінко підпадьомкають перепелиці. Серед такого оточення росте і міцніє Володько. Він не має товаришів і він не потребує їх. Він любить себе і свої мрії. Він навіть гордий собою і часом, коли захоплення життям, молодостю досягає найвищої міри, він починає співати, стрибати. Йому здається, що він найрозумніший з людей і всі його мрії – це не мрії, а дійсність недалекого прийдешнього. Навколо тихо. Села, поля, ліси живуть звичайним життям. Війни не стало. Зникли москалі, їх мова, їх лайка. По полях чути пісні дівчат. У неділю в селі грають музики. Там витанцьовують парубки свої танці, залицяються. Ніхто їх не турбує. Не чути більше, щоби гнали когось на стійку. Всі дома, всі досягли свободи. На панських ланах плугами лягли межі. У лісі таксують дубину, валять її з пнів і розтягують по селах. Платять гривнями, женуть самогон, кохаються, вінчаються, закладають нові хати. Кожний цей день – день української державності. Володько розуміє це також. Матвій продав овес, взяв 2000 гривень і вирішив накупити дубини. Прийде з війська Василь, ожениться і хату треба нову. Ідучи з батьком до лісу, Володько бачить, як усі села, всі люди, старі і малі, взялися за працю. У лісі повно людей. Відкраїли ділянку, валять товстючі дуби, обтинають, тешуть на підвали, на шпали, на клепки. Канцелярія працює безупинно. Побережники ходять зі своїми сурмами.
Мабуть, багато віків не чувся цей народ її господарем. Все відчуло нараз, як спали з рук пута. Всім захотілося валити дубину, тягти додому, будувати нові, високі, світлі хати. Всім хочеться жити, жити, жити. Край цей уміє жити, край цей уміє працювати. Була війна, змила села вогненною бінтлою. Прийшов рік миру, і села повстали вогненною працею. Дай миру, волі. Назустріч цьому благанню завзято регоче кулемет. Майже непомітно надійшли дні, коли в селах знов повно вояків, коли вже десь там зі сходу від Острога, Кунина, почали доноситися знайомі голоси гармат. Одного недільного ранку із Жолобецького лісу, так само як тоді, коли почалася світова війна, виїхав козацький полк. Але це козаки українські. Загорілі обличчя, бадьорий вигляд, шворна пісня. Ціле село збіглося дивитися на петлюрівців. Нікому не прийшло на думку спитати їх, куди вони йдуть. Село вже звикло до війни. Підуть одні, прийдуть інші. Чи ж не все одно? У селі козаки розташувалися, щоб відпочити. Володько пішов також туди, щоби зблизька приглянутися до свого війська. Воно прийшло здалеко. Воно облетіло цілу Україну. Скільки шалених атак пережили ці дужі сини своєї землі. Вигляд їх якийсь байдужий, насмішкуватий. Володько відважився запитати одного. «А куди ви їдете?» «В гості, молодий козаче». Володько не має чого більше питати. Навіщо? Знає він і так куди. Чутки невздержно летять і приносять вістки, що десь там, за Острогом, вже большевики. Козаки покормили коней, дістали з польової кухні обід. Сурма сурмить збірку. Підтягують коням підпруги, гнуздають і спішать на збірку. «На коня!» – скомандував полковник. Брязнули шаблі, рушниці і козаки на конях. «Шикуйсь! Кроком руш!» Ні, це не була парада. Не були ці привітні, спокійні люди. Але Володько ніколи не забуде їх такими, як бачив їх тоді, у найрішучішу годину. Такими напівсердитими, напівбайдужими до всього. Їх загорілі бронзові чола, їх закурені шапки і блюзи, їх витерті сідлом червоні галіфе. Вічно звучатиме в його вухах оте різке, певне «на коня». На другий день потягнулись обози. Також розташувалися в селі і простояли кілька днів. Приїхали люди з Крем'янця і оповідають, що завзяті бої йдуть по залізничній лінії Рівне-Здолбунів. До Крем'янця звезено безліч вагонів з різним військовим майном. Далі нема куди відступати. За Луцьком поляки. Кажуть, їх тримає якась невеличка частина. Щодень, щоніч нові невеселі вістки. Зо всіх боків чутні гарматні перегроми. Як на то те небо затягнулося і розпочалася сльота. Шляхом тягнуться все нові і нові частини. Прийшла і піхота. Молоді хлопці у сірих чемерках та шоломах. У селі повно війська. У кожній хаті набито козаків. Мокрі, потомлені, голодні. Цілі місяці провели в затяжних боях і лишили там за собою не один десяток і не одну сотню своїх товаришів. Тільки на Матвієвому хуторі ще порожньо. Але надвечір прибуває ще якась частина. Наймолодші молоді хлопці. Матвій сам попередив, щоб не йшли в село, а лишалися на ніч у нього на хуторі. Клуня велика, цілий полк влізе. І дійсно, це був Стародубський полк. Козаки почали нарікати, що немає місця і харчів.
Старий, шпаковатий полковник почав їх втихомирювати. «Діти мої», – лагідно говорив він, – «перетерпіть, все для України». Діти втихають, займають клуню. Там темно. «Ей, ти, сорока, де ти є?» «Тут, лізь сюди, тут гаразд». «Дурдело? Га, де тебе дідько носить?» «Тихо, перший курінь займай крайній засторонок. Дотримуйсь порядку. Другий за ним і так дальше. По куренях виходьте до вечері». Володько вештається і сміється. «Ти, хлопче, скажи, де тут у вас гарні дівчата?» «А маєте патрони? Скажу», – заявляє Володько. «А тобі на що патрон? Ей, ти, чи не хочеш ти часом на обози налітати?» «Я українець, і на обози не маю смаку. На обози налітають бандити». «Ого, це здорово. Петро, дай йому пару десятків набоїв. У Кремінці дістанемо». Володько побіг до матері, випросив кусень сала. Вояк дістав сало, Володько патрони. Він мусить зібрати якнайбільше набоїв. У малій хаті набито людьми. Старий полковник, 2 курінні і священник. Настя топить у печі і варить молочну кашу. Матвій розважає з полковником. «То, знаєте, добра з того не буде. Мій старший син також десь воює, але не видержимо. Ні. І Матвій хитає головою. «А чому ви думаєте, не видержимо?» – питає полковник. «Звісно, коли не всенький народ в одно, як можна видержати? Народ наш один в ліс, а другий в поле. Тяжко. Довго, знаєте, цар був. Довго наша земля йому гнулася. А трон є трон. Під троном всяк спину зігне і не скоро випростає. Мій отой і показав на Володька. Читає часом, як то цариця Катерина руйнувала орлячі гнізда. І зруйнувала. І замість орлячих наставила сов'ячі, що бояться і не знають дня, ні світла сонця. От як воно вийшло. А тепер куди його? Нам, чуєте, господин полковой, 10 літ школи треба, а тоді хоч і зо зброю. Так я думаю». «Ви думаєте добре, пане хазяїне. Шкода тільки, що ми маємо таких, як ви, дуже мало». «Немало, пане. Всі ми такі. Весь наш народ отакий, як я. І Грицько, і Данило. Всі ми однакові. От хіба що в моїй думці і моїм очам дещо скорше стає понятно. То біло, а то чорно. Але всі ми такі. Прийде, кажуть вам, час, і всі як один встануть і синів своїх дадуть, а дочок заставлять робити те, що робили сини. От у такий час, як сьогодні, і ще раз встанемо. Думаєте, я сам не був темний, як пень? Думаєте, коли прийшла війна, ота сама, що стільки народу нашого вичавила, я не йшов за царя? Ішов, бо був руський, і дід мій був руський. Хто знав, що москаль вкрав ім'я наше? Який чорт міг одразу помітити його овечу шкуру? А вовк є вовк. І з вовком одна розправа. Бий і все. Всяк це мусить знати». «А ваш син де служить?» – питає полковник. «Незвісно. Нема, бачте, чуток. Може, вже й не жиє». «А цей?» «Цей ніби того. На школу його подав». «О, це добре зробили», – підкинув один із курінних, що уважно слухають. «Народний учитель буде», – додає священник. «Так, батюшка, і таких траче мало. А хлопець має до того голову. Що тепер земля? Науки все пішли,
Голова важніше рук. Настя наварила баняк каші і поставила на стіл миски. «Просимо!» – встав і ніяково сказав Матвій. «Бачте, що маємо, тим гощаємо. Я навіть дуже радий, що до моєї хати такі гості зайшли. От коли б чого ліпшого, але самогону я не п'ю. Не пив казьонки, не п'ю і цього, пробачте, хузу. Характер не такий». «Нічого, нічого, пане хазяїне», – каже полковник. «І ми тішимося, що за довгу мандрівку натрапили на таку хату». «Ей, бідна вона, бідна, коби ще не війна. Я міркував багато, та вийшло мало. Була сила, було хотіння. Тепер от старію». Всі засіли за стіл. Полковника засадили на покутті. Він хотів, щоб коло нього засів конечний Матвій, але той відмовився на користь священника. З боків посідали курінні отамани. Матвій з Володьком на стільці, а Хведот, Катерина з Василиною коло припічка на плиті примостилися. «А ви ж, тіточко, чому не примощуєтеся?» – звернувся полковник до Насті. «А!» – махнула та рукою. «На мене якусь там бабу не зважайте. Я буду на стіл подавати». Ні, то вже ні, то вже вибачте. Ми маємо Джуру. Сідайте з нами». В той час увійшов Джура. Він приніс якийсь пакунок. Розгорнув і вийняв консерви, сир, ковбасу. Тітко, гадаєте, що тільки ви багаті? Ми маємо також», – заговорив один із курінних. «Матінко, то ви ще багатші, ніж я. Дайте москалику сюди, я вам присмажу», – каже Настя. «Ха-ха-ха!» – сипнули всі реготом. Настя засоромилась і не знає, що їй робити. «Тітко, та який же він москаль? Це наш Мирон Ковальчук, такий самий українець, як і ми», – пояснює полковник. «То, бачте, – встріває Матвій, – у нас же, знаєте, було так, що вояк, то й москаль». «Ну, а як же?» – дивується Настя. Настя підсмажила ковбасу, сало. Розрізали консерви. Всі їдять, гуторять. Володько, що довший час мовчав, і собі до розмови вмішався. Утворився дивний, небувалий настрій. По вечері молитва. Священик прочитав уголос кілька молитов і почали ладитися спати. У хаті мало місця, нема де всім подітись. Матвій поліз на горище. Полковника з священником примістили на полу. Курінних поклали на розстелений по долівці соломі. Володько з Хведотом також тут примостилися, бо в клуні теж ніде приткнутися. Решта хто де міг. Настала ніч. Хмари дещо розійшлися. Виглянув щербатий місяць. В його сяйві стоїть село, біліють хати, хвилюються пашні. На Матвієму хуторі тихо, тільки коло військової кухні на подвір'ї сюди і туди походжає вартовик. На другий день полк відходить далі. Перед відходом закупили у Матвія 20 пудів картоплі. Курінний, що весь час кликав Володька народним учителем, завзято торгувався за ціну. Матвій ходив у село, тож продавав Володько. Обидва вперто змагалися за кожного шага. «О, ти умная голова, народний учитель», – говорив курінний. «З тебе буде господар не гірший від батька». Полковник стоїть і сміється. «І гаразд», – каже він, – «кожний має свого пильнувати». «Добре, молодий козаче». Матвій вернувся з села, запряг коні і відвіз картоплю до сусіднього села Башковець. Зараз по відході Стародубського полку приїхав якийсь гарматний полк. Ці зовсім не подібні на попередніх.
Начальник гарматників їхав на подвір'я, не сказав нікому ні слова і одразу подався до клуні. «Хлопці!» – скомандував він там. «Машину винесіть на двір і заметіть. Сюди влізе 12 коней, а сюди також 12. Раз, два!» Голос його суворий, низький. Сам здоровило, обличчя подібне на цеглу. Видно, недавно зголив бороду, бо місце, де вона росла, відбиває від решти лиця, ніби вибілене крейдою. Володько спробував було перечити, бо на току лежить якраз прикрита околотами купа вівса. Це рештки непроданого з весни. Начальник глянув на Володька ніби з вежі і затрубив. «Ну й гаразд! Значить, і овес на місці маємо!» І після цього не було гутірки. Півтузіна широкоплечих гарматників легко схопили і винесли молотилку. Гармати виставили на полі сусіда, а коні завели до клуні. Володько не перечить. Що перечити? Коли б хоч не чіпали вівса. По часі начальник гарматників звертається до Володька. «Гей, батьків сину, а де ж твій старий?» «Батько?» «Само собою. Поїхали зі Стародубським полком. Не знаю, коли вернуться». «А мати?» «На полі». «То, значить, ти тут цар і Бог. Не продаси ти нам того самого вівса?» «Коли приїхали батько, вони...» «Батько, батько, а ти що, не хазяїн? А коні наші також не виявляють бажання чекати. Ну?» Володько вагається. «Досить ломатись, давай і все. Ціну дістанеш, а то прийдуть большевики і по вівсі тільки місце лишиться. Ті з тобою не стануть лимонничать. Хлопці, за вівсом, постачання. 7 копанок чортів, бісові діти!» Від батареї прибіг начальник постачання. «Бачиш, – каже полковник, – ось тобі і овес виторгував. Тягни вагу, але хлопця не обдури, сам припильную». Володько, хоч не хоч, відкрив овес. З'явилися ваги, міхи. Почали насипати, але Володько помітив, що в деякі міхи вложили торбинки. 2 тримають міх, 1 сипле. Після тримає 1, а 1 виймає з міха повну торбину і тікає. «Козаки! Так ви зветесь українські козаки? Красти овес?» «Мовчити, гусячий пуп!» «Що значить мовчи? Купувати так купувати, а красти і лаятись нічого!» «Іж ти, а ти хто такий? Хоч, щоби перегнув тебе через коліно та всипав?» «Що за крик?» – затрубив голос ззаду. У дверях начальник. Володько до нього. Так і так. «Хто?» «100 копанок дияволів. Хто краде?» «Завернуть усіх. А ти чого лаятись? Його добро і він має право на нього. Поняв?» «Так є, пане полковнику», – витягнувся гарматник. «Ну, але нема часу. Коні їсти хочуть, та й ми ніякого Люципера не жерли. Ти, молодий громобій, не журись, дістанеш заплату». Овес розважили, записали, гроші заплатили. В кожного коня на голові торбина. Приїжджає Матвій. Глянув, гостей повно. Коло кіпця над льохом багаття, а над ним велетенський чорний казан. Настя сюди і туди бігає. Матвій розпрягає коні. Володько помагає. Матвій не зовсім вдоволений. Особливо прикро йому, що винесли машину. Роки стояла на місці, вмоцована, а тепер виважили і чорт зна що. Десь навинувся полковник. «Це ви, старий, тут хазяїн будете?» «Я...» «Не гнівайтесь. Бачте, війна. В селі повно козаків». «Війна то війна», – сказав Матвій.
Знаємо вже її, надивилися. Але такої, як це, не бачили. Хвала Богу, і таку побачили. Може, інші багато даватимуть, щоб таку побачити. Правда, діду. А що буде, коли ми от завтра та закотимо отак звідти з того горбика вогонь? Дочуваємось, що Огудою поза селом коло Тетильковець большевики. То ви вже ліпше трохи від'їдьте далі. Бо ще коли тільки ви оті штуки маєте, добре. Але може так бути, що й тамті мають. Вам нічого, а мені все з коренем видовбуть. В той час розгонно в'їхав на подвір'я якийсь вершник. Матвій перший його побачив і пізнав. «Ого!» – вирвалось у нього. «Так це ти?» «Василь!» – викрикнув Володько і кинувся до Василя. Той сплигнув із сідла. «Син мій!» – звернувся Матвій до полковника і усміхнувся матвіївською усмішкою. «Дай Боже, батьку, як живем?» І обнялися. Після обнялися з Володьком, який одразу перейняв від Василя коня. Прибігли Настя, Катерина. Хведот у полі з коровами. Василинка біжить із городу, аж спотикається. «А у вас досить гостей», – завважив Василь. «А я думав своїх сюди завести». «А ви, пане, якого полку?» – запитав полковник. «Наливайківського. Полк мій у поході, а ви?» Полковник сказав. «Ну, вояку, ходи», – каже Матвій. «Стара, готуй там що». Матвій навіть заметушився. Скоро впорав свої коні. Володько розсідлав Василевого каштана. Вгонився бідняка, мокрий. Скрутив зі соломи віхоть і витер мокрого коня. Після поставив, щоби прохолов. Не можна гарячому коневі одразу овес давати. Схватиться. В той час Катерина ганяє за курми. Чути кудакання. По часі курка смажиться. Василь скидає пояс зі шаблею та револьвером, верхню блюзу і миється. Матвій дивачно тупцяє. Він хотів би якось виявити свою радість. Піднімає Василеву зброю і оглядає. А Володько також збирає оце. І тикнув зброєю перед себе. Не носив цього ані я, ані батько мій. А ми ось батьку носимо і дітям заповімо, щоби носили, миючись, каже Василь. У хаті топиться, на дворі повно гарматників. Полковник заборонив їм заходити до хати і сам відійшов, видно, щоб не перешкоджати родинній радості. Володько весь час порається з Василевим конем. Надто він йому сподобався, і вже наперед пообіцяв собі проїхатися на нім верхи. Ось тільки відпічне та наїсться. Василь умився, почистився, і поки готується страва, вийшов з батьком на двір. Володько своїм братом аж надто захоплюється. Пружний, стрункий, високий. Здається, погрубшав, сильно загорів. Зовсім не подібний на того тендітного Василя, якого знав колись. Матвій видається коло нього малим. Старість. Але за те, як він радіє. Стороннє око не запримітило б цього, але Володько знає свого батька до найменших дрібниць. Він знає, коли той неспокійно тупцяє, посміхається в ус, погладжує двома, великим і середнім, пальцями свою бороду, значить, йому приємно. «От приїхали, мене не було дома, закупили овес, і собі нічого не зосталося», – не забув поскаржитись Матвій. «Нічого, батьку». Звідки Василь навчився отого батьку, думає Володько. «Хай купують, прийдуть большевики, заберуть. Ті не купують, твайо-майо, ви ще їх не знаєте». «А прийдуть?» «Пруть здорово, значить, прийдуть.
наша армія не справиться, їх більше. А що ж буде? Відступимо, підемо на Поділля. Матвій хитає головою. Це йому не смакує. Підходить полковник гарматників. Ну що, діду, тішитесь? Тішуся. Ось як прийдуть ті самі большевики, буде не до втіхи. А сюди їх, діду, треба. Волинь ваша підкачала. Ось пустимо сюди большевичків, а тоді і згадаєте нас. Так. А то там у лісах коло Кунева на наші обози нальоти робили. Тим, що робили, гірше не буде, а от нам, каже Матвій. Ну, батьку, не сором нашого роду. Скиглити нічого, вмішався Василь. Одвоюєм Україну і все. Так чи так, а одвоюєм. Без жертви і таргана не вб'єш. А не одвоюєм ми, наші діти одвоюють. Мусить так бути. Пішли в садок. Щепи значно підросли. Цвіте і оцвітає мак. Соняшники повиганялися вище людського зросту і кивають ще нерозцвілими головами. Натина буряків і листя кукурудзи виблискують на сонці, немов зелені вужі з полум'яними квітами розповзається бадилля гарбуза. З квітки на квітку перелізає товстий джміль. Чоловіки не завважують того. Василь оповідає про Жмеринку. Бої там великі були. Сам мало до большевиків не попав. Назавтра сподівається свій полк в своєму селі побачити. З порога гукає Настя. А ходіть, но, люди! Клич, старий! Коли увійшли до хати, на столі вже стояло повно страв. Покликали і полковника гарматників. Всі їдять, розмовляють. Бої, комуністи, москалі. Матвій висловлює свої здогади. Полковник лає Волинь. Василь боронить і не боронить. Володько то сям, то там і свого шага до загальної гутірки докине. На другий день до Телявки вступив Наливайківський полк. До Матвія на подвір'я в'їхало 2 тачанки з кулеметами і кілька вершників. Василь буйно зустрів товаришів походу. «Гей, панове, злазьте всі! Ось, знайомтесь! Це мій батько, це мати, це ось сестра, а це брат, будучий професор чи що. Володьку, жени до гнитки, він, напевно, має. Ось тобі!» І вийняв з пуляриса стопку гривень. Володько побіг до гнитки, що гнав найліпший самогон. Настя тільки знай своє – печи, вари. Катерина їй допомагає. Батарея ранком знялася, то прийшли інші. До всього насходилося сусідів. Дехто приніс зі собою півока. Примітка. Півок – пляшка горілки. Засіли, обійшло по чарці. Матвій довго змагався, але не видержав. «Ех, знаю, що завтра відлежу. Та була не була. Раз так, хто знає, чи скоро побачимось. Дай Боже здоров'я, діти мої!» І випив. Гей, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Затягнув соковитим баритоном Василь. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дружно підхопили козаки. Пісня рвонулася, затопила хату, пробилась крізь вікна та двері на двір. Матвій чогось зажурився. Селяни, видно, хотіли б і собі піддержати співаків, але пісня для них нова. От коли б так ще у Києві на риночку, але і це гарна пісня.
Так, люди добрі, почав зворушений Матвій, коли скінчилася пісня. Не тямущий я, простий мужик. Не вмію гладко говорити. Ніхто мене не вчив розуму. Одна земля наша годувала і вчила мене. І робив я, що міг. Багато ні, але без праці також не сидів. Свою дорогу чесно йшов, душею не кривив. І ви, мої діти, не згадаєте свого батька кепським словом, бо не пропив я, не згайнував, не затратив марно ані одного зернятка. Все думав, виростуть вони, хай мають. Бог благословив мене, хай і їх не лишить своєї милосердної опіки. Але перш за все потрібна їм моя опіка, як батька. Отак і робив. А ви? Перед вами новий світ розгортається, але де б ви не були, що б не робили, повинні тямити, що тільки власною працею власних рук, голови, здобудете щастя своє. Чи це на війні, чи в школі, чи на ріллі. Україна наша, діти мої, потребує чесних людей, розумних людей і працьовитих людей. При цьому він знявся на цілий свій зріст, випростався, підвів сиву голову. Його дебела, костиста, з чіткими пругами жил права рука знялася над столом. Він подібний на патріарха, на пророка. Очі його вогкі і натхненні. Козаки слухають його з великою увагою. Один з них не видержує, зривається на ноги, хватає руку Матвія і говорить: «Так, батьку, щасливий ви, що дожили цього часу, а ще щасливіші ваші сини, що мають такого батька. І що б з нами не було, чи переможемо ми, чи ляжем трупом до одного, як лягали колись наші славні козаки-запорожці, не журіться і не плачте. Ми є діти землі, нашої землі. Ляже сотня до грудей її, 1000 на тому місці повстане, а Україна жити буде». «Слава!» – вигукнули враз козаки. «Слава Україні!» «Так, так!» – якось сумно хитнув головою Матвій. Всі почали голосно нараз гомоніти. У хаті утворився веселий піднесений настрій. Враз почулося, ніби гримить. «Ого!» – завважив котрийсь. «Б'ють!» Всі притихли. Дехто зірвався і побіг на двір. По хвилі вийшли майже всі. Зі сторони Кремінця раз за разом чути гарматні сальви. «Був! Був-був! Був-був-був!» «Десь так на 3 кінцях або в казьонному лісі», – завважує Матвій. Дорогою від Жолобеччини чвалом промчав якийсь кінний відділ. Що то за відділ? Невідомо. Панове товариство, звертається один з козаків до всіх. Видно, що нашій гостині кінець. Ходім доїдати, бо хто знає, чи не дістанемо наказ виступати. Всі пішли до хати, але не встигли доїсти полуденку, як прибіг козак і гукнув: «Вимарш!» Всі зірвались. Василь почав накладати на себе зброю. Матвій, Настя і ціла родина зовсім не чекали такого кінця цій гостині. Козаки квапляться, вбираються, сідлають коні. Володько побіг приготовити Василевого коня. На серці у нього щось тисне. Невже Василь поїде? Просто в бій. Може, вийде за село і під кулі. Під горло тиснуться тверді валки. На очі, всупереч хотінню, напливає щось мокрого. Накинув на коня сідло, підтягнув попруги. Василь вже прощається з родиною. Настя втирає запаскою очі і ніс. Катерина з Василиною в сльозах. Матвій ніби борюкається з ким. Йому тісно.
земля під ним гаряча і сковська. «Бувайте здорові!» – гукнув Василь і махнув на сідло. Тут уже і Матвій не видержав. З очей його витекло кілька сльозин, і він їх навіть не ховав. Перший раз у життю не витримав. Видно, старість. Володько тримає Настю, що побивається ніби за рідним сином. Вона хрестить дорогу, говорить якусь молитву. В той час викотились тачанки. Козаки скакають на них і гукають: «Бувайте здорові, батько й матко, не згадуйте лихом!» «Їдьте здорові, та скоро вертайтесь, не забувайте нас!» «Бувай здорова, люба Україно, заплаче за нами не одна дівчина!» Вдарили козаки пісню. Коні рушили в чвал. Василь зняв шапку, махнув нею кілька разів і пустився навздогін тачанкам. Родина Матвія вийшла на дорогу. Всі плачуть, всі засмучені. Тачанки і верхівці вже коло садиби Етоє. Там, видно, хтось вибіг на вулицю. Це, мабуть, здоровова дівчина. Василь на хвильку зупинив коня, нагнувся, постояв і рушив далі. Ось він ховається. Ось видно ще тільки голову. Сховався. Матвій, родина і всі, хто з ними був, вертаються на подвір'я. «Як прилетів, так і відлетів», – завважує Іван Кушка. «Ну, що ж, іншого виходу нема. Є тільки один, просто до кінця», – сказав Матвій. «Був, був, був, був», – бухкає і шумить казенним лісом. Сонце хилиться на захід. Кілька куб велетенських хмар тримається над селом. З-під них виховзуються сонячні промені і стрімко б'ють у золотий хрест церкви, що ледь визирає із садів села. Смерком долучились до гарматної стрілянини кулемети. Хто знає, чи не Василь це строчить. А дорогою йдуть все нові і нові частини. Обоз, кіннота, піхота. Йдуть у село і там повертають на Людвищі. До Кременця нема вже дороги. За тиждень стала большевицька влада. Кілька днів тиші. Стрілянина потягнулася десь туди на південь, до Вишневця. По селах порожньо. Десь є большевики, але ніхто їх не бачить. Аж коли поїхали люди до міста, то побачили, що там вештається кілька жидків з рушницями та червоними стрічками. У місті порожньо. Крамниці здебільше зачинені. Торгівля провадиться чорним ходом. Це, кажуть, котовці. Штаб їх у духовній школі. Вже, кажуть, розпочали навколо міста реквізиції. Арештували і розстріляли 26 офіцерів. Навіть з Телявки ходили люди копати ями для них. Матвій з родиною живе, мов під обухом. А що, як довідаються про все? З тими кепські жарти. Але проходять дні, тижні і нічого. Володько часом виходить у поле і прислухається, чи не чути звідти стрілянини. Ні. Тихо. Невже не вернуться? Хотів і собі йти туди на південь, куди пішли вони. Здавалось йому, як піде, все поправиться. Раз навіть сказав про свій намір батькові, але той і слухати не хоче. «Що будеш там робити? Прийде й на тебе час». Але ж коли прийде той час? Вони відходять. Боже, вони відійшли, і нема про них ніякої чутки. Хоч би гармати заревли, хоч би один раз почути регіт свого кулемета. Все далі і далі відходять вони. Йдуть через села, ліси, яри, степи. Люди, коні, тачанки. Там десь і Василь. Може, тепер у бою, може, вже нема його на цьому світі.
Жнива, праця. По жнивах одного разу вігналося до села кілька кіннотників. Випустили в небо кулеметну стрічку і наказали старості зібрати стільки-то і стільки харчових продуктів. Зібрали, забрали і поїхали. Знов тиша. Але одного дня над осінь до села приїхали якісь люди. Так і так. Повстання. Весь нарід встає. До зброї. Село заворушилось. З'явилися рушниці, кулемети. Встали сотні і знов зо всіх боків заговорили кулемети. Не видержали большевики. Масою рухнули до відступу. Повстанці масою посунули на схід. З'явилася надія, знов своя мова. Але по часі розійшлися повстанці по домах. Стало тихо. Нема нікого. Ніякої влади. Десь там якась повстанська частина стоїть, але невідомо, де вона. Кажуть, із заходу сунуть поляки.